Всім відома така річ, як маркер. Так, щось помітити, відзначити у тексті. Слово маркер походить від, мабуть, німецького марк. Тобто, якщо це так попростіше пояснити, ну, щось, знаєте, засмітити, заплямувати, так, або, як ми кажемо, замарати. Ну, тобто, це слово, до речі, має той самий корінь, що і німецький марк. Але українською можна було би сказати. Чіткіше, що це називається мітник. Чому? Бо тому, що ми навіть самі часто в мові кажемо поміть маркером такий-то текст чи таке то слово. Ну то якщо ми мітимо ним, то чому це тоді не мітник?